новий 2006 рік перейшли старі проблеми. І він не приніс стабільності у життя українців. Газовий конфлікт, трагедія Волчевську, парламентські вибори, виснажливе створення коаліції, суперечки між Україною та Росією. Перші голосні заголовки, які зустріли українців у 2006-му, присвячувались одній темі – Росія душить Україну газом. Північний сусід вимагає сплачувати ринкову ціну за газ замість попередніх 50 доларів за тисячу кубометрів. Вартість блакитного палива для українців є захмарною – 230, а то й 250 умовних одиниць. Росія звинувачує Україну в незаконному відборі газу з трубопроводу, яким надходить паливо до Європи. 1 січня постачальники з Росії демонстративно знижують тиск у трубах. Кремль давить на молоду помаранчеву владу. Херсонці занепокоєні перспективою відсутності тепла у домівках, але все ж вірять у доброзичливість братів-слов'ян. Газопостачання, звичайно, буде, але адже лідери наших країн повинні домовитися, в них є серця і вони не кинуть нашу країну на призволяще. Ми брати-слов'яни, і нам хочеться, щоб ми назавжди браталися, і щоб у нас усе було добре. Дякую, товаришу Путіну, ще й за те, що навіть сліпі зможуть сьогодні побачити чудне лице великоросського імперіалізму. Вже 4 січня підписана угода, за якою загадкова компанія «Росукренерго» закуповує газ за 230 доларів, змішує його з більш дешевим, який надходить з азіатських регіонів. Для українців встановлена ціна – 95 доларів за тисячу кубів. Газовий конфлікт стихає на деякий час. 22 січня у місті Алчевську Луганської області сталася аварія мережі теплопостачання. У 30-градусний мороз тепломережа замерзла. Мешканці, щоб хоч якось зігрітись, користувались газу і електричними приладами. В результаті – колапс всієї інфраструктури міста. 100 тисяч жителів опинилися у людяному полоні. Ця подія увійде в історію як Алчевська трагедія. У Херсонській області відбулася менша за масштабами аварія газопроводу, яким надходило паливо до Чорнобаївки та Степанівки. Жителі передмість більше доби залишались без тепла. Аварія була ліквідована, але вся інфраструктура міста трималась на чесному слові. У Чаплинці мешканці багатоповерхівки вже протягом кількох років живуть взагалі без благ цивілізації. У січні Верховна Рада відправила у відставку уряд Юрія Єханурова. Але міністри продовжать працювати як виконувачі обов'язків у так званому демонстраційному режимі ще кілька місяців до парламентських виборів. Це, мабуть, неправильно все-таки. Потому что выборы у нас очень скоро. О. И вот эти 3 месяца, что ж, что будет? Они же так долго засиделись там без дела. И ничего такого не делают людям доброго. Их надо гнать всех оттуда. Я считаю, что что-то делать нужно. Может быть и не это, но хуже не будет, чем могло быть. Ну зачем-то сразу с плеча. Человек старался, этот Ихануров. Все же как положено. Депутаты и к кабинету министров не должны никакого отношения иметь, я так считаю. Надо избрать такой уряд, который сделает хорошо, но это неизвестно. 2006 рік – ще й час розквіту рейдерства. Підприємства, які хоч якось виживають, зазнають утисків. Спочатку через механізми, які перебувають у більш-менш правовому полі, іноді захоплень силою. Узимку акціонерна компанія «Укрічфлот», яка є власником 9 суден у Херсоні, кілька разів виводить людей на мітинги. На нашу компанию продолжают наезды, значит, с тем, чтобы незаконным, значит, путем захватить компанию. Но мы боремся с такими проявлениями. Я уверен, что руководство нашей страны не позволит таким уже, как ранее было, методом захвата хороших работающих предприятий и компаний. «Укрлічфлоту» вдалося вистояти, і вже у грудні до Херсона прибуло судно «Володимир Бондар», виготовлене на Миколаївському суднобудівному заводі. Корабель носить ім'я нашого земляка, директора Херсонського суднобудівного і судноремонтного заводу імені Комінтерна. Корабели вшанували пам'ять достойного керівника і гарної людини. Переформатовується і фармацевтична галузь «Лас і шматок» із 40-мільйонним обігом. Дві корпорації – «Облфармація» та «Херсонфарм» – сперечаються за право власності на комунальні аптеки. Працівники центральної аптеки номер 3 оголошують голодування. Область готується до виборів у місцеві ради та до парламенту. Передвиборча кампанія 2006 не стала несподіванкою. Це було продовження президентських перегонів.
хоча іноді набуває цікавих форм. До Херсона завітав політичний вертеп. Прекратіть! Не трогать обычаи! Это возрождение капитализма! На виборців обвалилась практично злива піару, у тому числі й чорного. Політичні партії наперебій обіцяють щасливе майбутнє. Кандидати до органів місцевої влади експлуатують лозунги своїх партій. Вибори 26 березня 2006-го вперше проходили за пропорційною системою, що повинно було б мінімізувати можливості застосування адміністративного ресурсу. Насправді ж, така виборча система повністю дезорієнтувала людей, які отримали метрові списки з кількома сотнями прізвищ. Щоб розібратись із цими простирадлами, потрібен був час. Утворювались черги, і ті, у кого увірвався терпець, просто розходились по домівках. Підрахунок голосів був не менш складним, ніж голосування. 30 квітня виборчий процес завершився. Найбільше голосів у партії регіонів – 32,1%. БЮТ – 22%, Наша Україна – майже 14%, Соціалісти та комуністи – 5,7% і 3,7% голосів відповідно. Не потрапили до нового парламенту блоки Наталії Вітренко та Володимира Литвина. В області політична палітра була більш різнобарвною. До обласної ради увійшли 8 політичних сил. 30 мандатів отримала партія регіонів, 19 – БЮТ, Наші українці – 9, у комуністів – 7, Народний блок Литвина – 6, Соціалістична партія – 5, Вітренківці – 5 та Комуністична партія робітників і селян – 4. Хоч помаранчева влада була явно у програші, голова облдержадміністрації Борис Сіленков стверджував, що розташування сил не змінилося. Більшості сьогодні немає, більшості одної політичної партії, і це дуже добре. І відкрито претендував на крісло голови обласної ради. Новий депутатський корпус облради вирішив інакше. З-поміж трьох претендентів були висунуті кандидатури Сергія Рибалки, фермера з Голоприсинського району, та регіонала Володимира Демьохіна. Більшістю голосів обрали представника партії регіонів. Конфлікт між двома гілками влади області тільки-но починався. Та все ж найскандальнішим було обрання херсонського мера. Ще до оголошення результатів кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів, Сергій Кириченко та Володимир Пепель, заявили про масові порушення на дільницях і фальсифікацію виборів. Держвиборчком у розгляді заяв їм відмовив і оголосив переможцем перегонів Володимира Сальдо. Вдруге Володимир Васильович спромігся увійти в одну й ту саму річку. Головне завдання міського голови будь-якого міста і моє особисто – це турбуватися про мешканців Херсона. До міської ради, яка тоді налічувала 76 депутатів, увійшли регіонали, бютівці, представники політичних партій, народна опозиція, громадський контроль, віче, блоки Литвина та нашої України. Новий парламент працював найменший термін в історії новітньої України – близько року. З квітня почалась майже тримісячна коаліціада. Пропонувались різні комбінації для створення широкої коаліції. Перемовини так і не дали результату. Розпочалась чергова криза. Поділити владу виявилось складніше, ніж за нею боротися. Президент, фактично, його партія народ... НСНУ, блок Тимошенко, соціалісти домовитись не могли. Вони знову почали те, що і залишається проблема буває зараз, ділити портфелі, хто отримає яку посаду. В кінці кінців сталася ситуація, яку ніхто не чекав. Один із лідерів помаранчевої коаліції, саме Олександр Мороз, перейшов, отримавши спікерство і деякі посади, на сторону партії регіонів і комуністів. Так з'явилася нова коаліція. Це був для багатьох шоків, здавалось, навіть для президентської гілки влади це було шоком. Те, у який спосіб була створена антикризова коаліція, викликало неоднозначне ставлення у суспільстві. Знову політика вийшла на вулиці. У Херсоні були противники такого об'єднання і прихильники. Багато експертів та і суспільство в цілому оцінили це як апофеоз політичної деградації. Ліві сили, які мають відстоювати права трудящих, пішли на домовленості з партією крупного капіталу. Прем'єр-міністром України став Віктор Янукович, а голова соціалістів Олександр Мороз посів крісло спікера. Утворюються три центри влади – президент, прем'єр, Верховна Рада, між якими розпочинається війна процедур у стилі візантійської політики. Основні політичні сили, крім блока Юлії Тимошенко, підписують універсал національної єдності, положення якого так і залишається на папері. Ніхто з підписантів дотримуватись їх не збирався.
Наша Україна не входить у запропоновану широку коаліцію і переходить в опозицію, власне, разом з президентом Віктором Ющенком. Починається нове протистояння Ющенко-Янукович, яке до кінця 2006-го лише посилюється. В області вирують не менші політичні пристрасті. Хоча, як не дивовижно, саме у 2006 році в Україні відбувається економічний підйом. Внутрішній валовий продукт зростає на 9%. І сприяють цьому зовнішні фактори. Зростання ВВП відбувалося в основному за рахунок того, що була сприятлива світова кон'юнктура. Зріс попит і зростали ціни на металопрокат. Відповідно, у нас відбувалося зростання добувної промисловості, зростання транспорту, відбулося зростання металургійної промисловості, хімічної промисловості. Ну і до значної міри зросло промислове виробництво, машинобудівний комплекс. Це відбувалося. Але все це було в першу чергу пов'язано із зростанням зовнішніх ринків, зростання попиту на нашу продукцію. На Херсонському суднобудівному заводі відновлено роботу одного з цехів. На замовлення норвезької компанії відбувається закладка рефрижераторного судна. Вже у грудні корабели здають замовнику унікальний об'єкт. У вересні спускають на воду залізничний паром «Смат» для Узбекистану. Концерн «Титан» взявся за реконструкцію Херсонського аеропорту. Його відновленням займатимуться кілька каденцій депутатів і різні керівники області. І все ж перші кроки були зроблені саме 2006-го. Голова адміністрації Борис Єленков продовжує йти наміченим курсом. Газифікація, фабчики, садочки. І як не критикували владу, все ж багато було зроблено. До віддалених сіл приходить блакитне паливо. З висоти дня сьогоднішнього, коли жителям сільської місцевості пропонують знову відмовитись від газу і перейти на дрова і вугілля, це важко оцінити. Працівники ХБК замість того, аби йти на роботу, оббивають пороги обласної влади, фонду держмайна і прокуратури. Черговий інвестор, а це Волинський шовковий комбінат, не виконує зобов'язань. З перебоями працює лише перша фабрика, працівники інших – у вимушених відпустках без утримання. Никому мы не надо. Дети практически, ну вот не доедают. Вот на комбинате мы получаем 17,60. Я проболела 8 месяцев. Мне больничный не оплатился. Вывозятся станки, вывозится все. Демонтируется, вот вторую фабрику вообще разрушили полностью. Правду он сказал, Карпева, что я сделаю на второй фабрике ледовый каток. Он и сделает его. Хабиківці б'ють на сполох. Вартісне обладнання просто вивозять із підприємства. Але безрезультатно. Гігант легкої промисловості вже не запрацює. Херсонський бавовняний комбінат. Він був приватизований, декілька разів приїжджали депутати, щось там гризлись і таке інше. В результаті, що ми маємо на сьогоднішній день, бавовняного комбінату немає. Чому? Тому що його приватизовували не для того, щоб його розвивати і щоб воно функціонувало. Його приватизували по вартості металолому. І, відповідно, ефективно, вигідно було приватизувати, порізати все на металолом, і продати. І ми вже відбивали собі кошти, які ми потратили на те, щоб купити цей бавовняний комбінат. Такий же кризовий стан у радгоспі Янтарному. Депутати обласної ради вирішують, що робити з підприємством. Працівники комбайнового заводу теж виходять на мітинги. Наприкінці року один з працівників заводу закінчує життя самогубством на своєму робочому місці. Комбайнобудівники не бачать виходи з кризи. Головними економічними новинами 2006 року стало підняття тарифів на комунальні послуги. Представники різних політичних сил виводять на вулиці своїх прихильників. На 40% збільшується ціна на послуги залізниці. Вдвоє подорожчало м'ясо. Ціни на пальне зросли на 20% і здолали психологічний бар'єр в 1 долар. І все ж, хоч і назвали цей період епохою популізму, то все ж українці жили тоді непогано. Це був період стрімкого зростання заробітних плат та інших соцвиплат. Середня заробітна плата майже в 3 рази перевищувала мінімальну заробітну плату. В 3 рази перевищувала заробітна плата мінімальну заробітну плату. Ви розумієте, які були показники? Звичайно, треба розуміти, до деякої міри це був, якщо ви пам'ятаєте, 2004 рік, помаранчева революція, 2005-2006 рік, епоха популізму. Почався популізм шалений. І, відповідно, це приводило до того, що були високі темпи зростання заробітної плати і соціальних доходів. Знову ж таки,
Можна критикувати, казати, що це погано. В результаті, до речі, це привело до інфляції. В 2006 році інфляція склала, здається, 16,1%. Це досить висока інфляція. Але, з іншого боку, з'явився платоспроможний попит. Повірте мені, виробники можуть виробляти продукцію тільки тоді, коли є гроші у населення. Звичайно, багато грошей у населення – це інфляція. Ну, як правило, це інфляція. Але, з іншого боку, це платоспроможний попит. Інфляція – це плата за розвиток, як кажуть. 2006-го Верховна Рада України приймає закон про вшанування жертв Голодомору, який визнаний геноцидом українського народу. Вперше у листопаді українці на спомин про страшний голод запалюють свічки пам'яті. Херсонщина фестивальна продовжила свою ходу. У восьме до обласного центру з'їхались театральні групи на щорічну Мельпомену Таврії. Херсон відзначив 228 років від дня свого створення. У Каховці відбулося найбільш представницьке за всю історію свято краси і музики – 15-й фестиваль «Таврійські ігри». У Херсоні представляли свої нові твори українські письменники нової генерації – Андрій Курков, Ірина Карпа, Андрій Бондар та Софія Андрухович. У мікрорайоні Корабель закладений храм на честь ікони Божої Матері – Касперівської, що просіяла у Херсонському краї. Почалася руйнація Святодухівського кафедрального собору. До художнього музею імені Шевкуненка надійшла колекція ікон з Ермітажу. Наприкінці 2006-го з обласного бюджету виділені 1,5 мільйони гривень на ремонт будівель художнього та краєзнавчого музеїв. Ці дві пам'ятки архітектури після реконструкції прикрасять історичний центр міста. До Херсона приїздить глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Збірна України з футболу вперше за історію незалежності виступила на чемпіонаті світу. Ще один важливий момент. 2006 року Україна підписала асоційовану угоду з Євросоюзом і вступила до світової організації торгівлі. На цьому тлі у відносинах з Росією почалось похолодання. І все ж, 2006 рік, крім політичної кризи, запам'ятався роком відносної стабільності в економіці. Доходи населення зросли і дозволяли гарно зустріти новий 2007 рік, який був не менш насиченим на події.